Привіт, Україно! Це відео можна відносити до підрозділу «Немає меж досконалості». Чому? Тому що оцього звіра немає меж досконалості. Ми до цих досконалостей йдемо. В даному відео ми вам розповімо про те, як ми його модернізували, а саме його систему очистки зерна. Дуже, в принципі, немає в цьому нічого важкого. Ми вже мали досвід в такій модернізації з нашим комбайном, попереднім комбайном Нивою СК5. Полягає вона в тому, що ми поставили додаткове решето з круглим отвором в діаметрі 3 мм на скатну дошку. Передбачено це в основному для соняшників. На кукурудзу це можна не прибирати це решето, якби нормально буде працювати воно теж, але основна задача це на соняшниках. Відбивати мілке сміття, пил, бур'яни, якщо є насіння бур'янів, це і амброзія, і лобода, щариця, можливо, у кого є. Тобто, любе насіння, будь-який об'єкт, який пролізе в цей отвір, в трієчку, 3 мм. Чому зразу 3 мм? Тільки 3 мм. Це оптимальний розмір для того, щоб насінням не застрявало, дірки не закривало самим соняшником і бур'янами. Якщо буде більше, буде застрявати соняшник, буде менше, не буде виконувати свою функцію. Що ми для цього робили і взагалі чому ми до цього прийшли? Тому що в цьому році ми і по наймах, і у себе бувало косили пересушений соняшник, трошки бур'янів було, по наймах дуже багато бур'янів було. І сміття, сміттєва домішка в соняшниках складала, якщо це в забур'янині були соняшники, і 20% косили з лободою, і все інше. Ми до цього тому і прийшли. Значить, що у нас, які незвичайні речі, які треба було зробити з даним комбайном. Значить, система у нас тут, як на донах, яка зроблена з подвійного так званого дна. Тобто, оце штуку ми вже зняли, це та, що не подвижна вона нерухома стоїть, захищає якби решетний стан. І рухома частина, на яку ми, власне, поставили те решето. Це знімається, воно нам не потрібно на час використання даної модернізації. Ось у нас ще запчастини є. Це те рухоме дно, яке було вирізано з решетного стану, з того короба, де рухається рухома ця частина, по якій сувається зерно. Чому два шматки? Вирізали спочатку ми, виходить, десь 38, майже 40, 38 сантиметрів. Нам здалося, що це малувато буде. І потім ми дорізали 12. Загалом там вийшло щось 55 чи що, отвір вийшов десь 55 сантиметрів. Будь ласка, ниряй під комбайн, щоб було наочніше видно. Значить, хлопці, що ми зробили? Давай пази спочатку. Давай пази. Так як у нас знімається нижнє це дно, яке кріпиться ось сюди. Знаєте, тобто хто власник дона, власник Славутича, знаєте. Подвійне дно таке саме. Сюди поставили пазок, щоб упирався, от він плотненько до цього нижнього решета, нижнього решетного стану, короба цього дотикається. І паз поставили на стандартні кріплення, на отвори, ось сюди, на колосовий. Щоб теж ми не втрачали недомолочене зерно. Тобто все те, що йде на доопрацювання. Нічого складного абсолютно в цьому немає. Поперечний куточок отакий поставили, отаку розтяжечку, якби це для того, щоб не гуляли оці боковинки. У нас, бо як от зняли ж ми цей лист, воно трошки почало гуляти, шататися так, некрасиво. І ми поставили цей куточок. Зараз ви спостерігаєте це решето. Закріплене воно на саморізах під, скільки, 8 чи 10? Десятка, так, по-моєму? Ключик який? 8, так? Угу. 8 мм шляпка, ці само, які самі закручуються, як от ці на кришах от роблять, вони профнастил прикручують, я не знаю, як вони правильно називаються, але вони самі закручуються. Що у нас вийшло по ширині? По ширині комбайну, значить, це все діло робиться, тільки з кожного боку по 2 см заставили підкріплення. І тут теж, тут у нас до ребра жорсткості, ось ми вирізали, виходить, мінус 2 см. Тобто тут
2 сантиметри отак от заставили, щоб вже закріпитися до ребра жорсткості. А зверху теж там, по-моєму, ж ребро. Да, а зверху ось теж ребро, по нього вирізали, ну там теж 2 сантиметри залишили, прив'язалися саморезиками і все. Так як у нас решета були трошки, ну, розмірами там 90 на 80 сантиметрів, прийшлося там от по центру, де болтики, бачите, прийшлося скріпити ось. Два шматочки решет прийшлося скріпити між собою болтиками і потім поставити його сюди на місце. Власне, отак от. Бачите, трошки, ну це ми косили сьогодні останнє поле по найму. Там маленька така міленька сімка була і поганенька, якщо чесно. Це вона трошки ось почала застрявати. Ось я накидаю, давай. А ти знімеш її. Ну ось, дивіться, яке воно. Оце таке. Хоча, ну, в роботі нормально. А якщо насіння більш-менш нормальної якості, ну більш-менш не таке, як цей, тут взагалі проблем ніяких немає. Осипається грандіозно. Зараз відео-вставочку вам додам, я знімав на екшенку, будете бачити, як з цього решета висипалося. Ну, в даному випадку це було поле, де була лобода. І виходить, воно там, ну, отсипало його, дай дороги. Нормально видно, я думаю, буде, що там і як там отсипалося. Ну, понятно, що якщо чистіші поля там, чи ще щось, воно їй не потрібно. Але навіть якщо ви суперхазяїни, не такі, як у нас тут, не такі, як ми, косивши пересушений соняшник, у вас вся пилок, оце вся, все те, що рахується за сміття на ХППшках цих, у вас все буде осипатися на полі. Те, що вам не потрібно і даром в знятті сміттєвої домішки і все інше. Значить, що у нас тут? Тут, в принципі, все ми розповіли. Так? Да, в принципі, вилазь. Але на цьому наші модернізації не завершуються. Хоча правильно буде, напевно, довести до кінця оцю. Значить, як і казав я попередньому, якщо не зрозуміли, скажу ще раз. На зернові не треба туди ніякого лючка робити все. Знімаємо той куток, знімаємо пази. Підлічимо трошки наше це дно, бо там воно порване трошки. Ставимо його, косимо зернові. Навіть те зерно, яке буде падати на нього, воно буде все одно сипатися в елеватор і все, і попаде туди, куди треба. Значить, так як у нас, на цьому чудо-комбайні. Чудо-комбайн – це не сарказм, це реально, ну, нормально, ми ним повністю задоволені. Є ось така, ну, в нашому розумінні це класна штука, автономний домолот. Ми ним повністю задоволені. Ось така штука. Нашим конструкторським бюро було розроблено ось така штучка і сюди. Принцип той же. Трієчка, круглий отвір, все як повинно бути. Ну, тобто все як внизу, тільки тут на домолоті. Зараз зразу, поки не забув, ставлю теж відео, як воно з домолота сипалось. Ну тут реально, тут завдяки тому, що ганяється якби вітром, оці ж лопастями цими, самим цим домолотом ганяється, що більше повітря, і тут краще. Тут ніколи в житті, тобто воно не забивалося взагалі ні в якому разі, тому що ганяє вітром. І теж дуже багато сміття відсипається саме з домолота. Я не знаю, скільки кілограмів в секунду тут, чи в минуту, скільки відсипається, але воно працює. Значить, що тут зробилося? Знялось підбарабання пасивне, оце яке без протиріжучих. Ставиться на соняшник, на кукурудзу. Купилося, знову ж таки, решта. Купила шпилечка на 8 мм товщиною. Чому шпилька, а не болти? Тому що, коли ми зняли підбарабання, оці стінки, ця і ця, без підбарабання, вони, ну, втратили свою жорсткість. І, можливо, там, ну, коротше, десь щось би чи розірвало, чи ще що. Якби ми поставили просто на болти отак от кріплення, як стандартне підбарабання стоїть. Ми ж вирішили шпильками, ну, як розтяжки, воно вийшло як розтяжки. Закрутили, тут ще, правда, бачите, ну, нічого не відпилювали, це все в стані такого експерименту, не експерименту, щоб в случаї мало, там, невдача буде, щоб не відпилювати шпильки. Але тепер все точно працює і треба буде просто його зробити красивіше. Воно у нас виходить як розтяжками, всі оці, тут 4 ж, да? Да, 4 шпильки. Вони всі як розтяжки, щоб придати жорсткість боковушкам оцим, щоб нічого з ним не сталося поганого. Саме з домолотом, щоб ніде нічого не відірвав.
Ну, тут, звісно, якби, коли працювати вже на зернових, ви ставите під барабання на зернові і вперед із пісни, як то кажуть. Тут нічого особливого взагалі немає. Так, це є, в принципі, по переробкам так і все. Що, ага, зразок же ж, я ж зразків понабирав. Зараз будемо висипати, значить, зараз я покажу вам зразки соняшників. На одному полі зроблено, скошено, точніше, до встановлення оцього чуда. Будь ласка, розглянемо. Що там, розгорнути трошки, може? Не треба нічого. Все добре видно і так, що тут. Ну, я не знаю, скільки тут, ну, процентів 20, мабуть, да? Ну, приблизно. Ну, тут у нас таке от лобода. Оці цвіт соняшників є, десь бачив. Ну, в основному, в принципі, лобода. Бо соняшники косилися, якби 8%, волога була 9%. В принципі, не пересушені були, але лободи вистачало. Ось вона трошки підсохла, це за декілька днів, поки руки дійшли відео зняти, але тим не менше. І ось після. Це не з-під віялки, там, ні з-під чого, це з-під комбайна, але просто після встановлення решет. Не скажу, що там, ну, ніхто ні швидкості не додавав, нічого, працювалося в тому ж режимі, десь 6-7 км за годину, але ну, візуально ну, немає. Ось, от. Ну, є де-не-де от, шляпок, такі палочки, ну, це база. Мені здається, тут реально якби, ну, 3%, ну, максимум, і то, може, і 4 не буде відсотків. Це після встановлення оцих всіх решет. І на домолот, і на цей, ну, і на скатну дошку туди на низ. Може, де і є, в принципі, а, ну, ось таке, десь одну чи дві, таке, трошки бачив, не на всі 100%, воно якби відбиває, ось, трошки якби і є, ось, насіння. Воно мілке, воно пропало, ну, за рахунок того, скоріше за все, там ж у нас по боках трошки ж нема ж решета, там, може ще десь, може ж трошки не встигає. Але зрівняти ось це чудо, ось, і ось це чудо, то це дві великі різниці. Воно ж видно, все прекрасно, я думаю, камера фокусується, і це дві великі різниці. Тобто модернізація на 200% заслуговує право на життя. Тим паче, коли тут навіть трошки простіше, мені здається, чим на Ниві, якби от зняв, поставив, і все, ось один рік, що вирізали, а так на наступні роки. Комплект переобладнання, як то кажуть, підсонячник. Коли переобладнується підсонячник, ти вже знаєш, що тобі потрібно там сюди те решто поставити, там те відкрити, те закрити, все. Ну, не зважаючи на те, що там шестерні десь поміняти, щоб жатку вчепити. Ще отак от пару решет, одне відкрити, друге поставити, і все, і ви повністю готові до роботи. За домолот навіть і не питайте, я думаю, ви вже зрозуміли, що ми його викидати, ніхто нікуди його не буде, ні на який барабан, ніхто вести його не буде. У нас взагалі-то за весь період експлуатації нами Нивою були питання з барабаном, ну, з домолотом, колись насіння косили пересушене, воно так лузало його, 50 на 50 було в бункері, тобто там свої переробки робили, щоб не кидало на барабан, кидало на решетний стан зразу, ну, коротше кажучи, головняк. А тут воно все вже так зроблено. Так що так от, друзі, отака от переробка у нас, модернізація вийшла і працює на всі 200%. І якщо там щось не зрозуміли, то на дони теж можна ставити. Це не тільки на Славутичі можна ставити. Так що ставте і на дони. Дякую за перегляд, до побачення.